Третій випуск шоу маски буде детективний. А ви вже вибрали свою маску фаворита? Напишіть мені у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. На сцені лежатиме обведений контур Баяна, а довкола бігатимуть детективи. Ну а Остапчук вийде до нас в образі найвідомішого у світі детектива. Думаєте, кого? Правильно, Шерлока Холмса з книжки. Не того Шерлока, що з серіалу, де грає Камбербейч, швидше підрадянського. Поки триває шоу маска, у Остапчука своє шоу-шоу косплеїв. Основними тезами випуску буде інтрига, скандал, провокація. І хоч Данилко кричав, що шоу маска швидше для дітей, тому що його дуже люблять дітки, тому що це такий, ніби утренній, де всі перевдягаються і веселяться, та третій випуск буде з перчинкою. Це видно по дівчачих образах зіркових детективів. Оля Полякова буде в латексі, в чорній спідниці бо сукні, а зверху такі червоні рюші. На нижній частині сукні буде пікантна шнурівка. На голові буде червона перука, червона помада і червона маска в стилі оленячих рогів. Настя, навпаки, буде ніжною, але не менш сексуальною, у бузковому кольорі, з великим декольте та великими рюшами навколо грудей, в світлій перуці. Хлопці, як завжди, кожен у своєму, дідзі у чорті чому, у своїй чорній уніформі і звичайний сорочцівіник. Хлопці не відзначаються оригінальністю в цьому шоу. Ну й добре. А що ж відбуватиметься на сцені? Полякова танцюватиме з кажаном, зіркових детективів закують в кайданки. Настя візьме участь у номері зі змією. У жирафи буде сексуальний номер, де дівчата вигинатимуться і викручуватимуться, а дівчата з підтанцьовки. Також буде номер у стилі аніме. А разом із роботом на сцену вийде Дартвейт. А ви вже вибрали свою маску фаворита? Напишіть мені у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Любите шоу маска? Підписуйтесь.